На Дніпропетровщині під час тренувань армійців вибухнув боєприпас. Це сталося 20 липня у селищі Гвардійському. Внаслідок надзвичайної події восьмеро вояків-танкістів дістали осколкові поранення та опіки. За фактом масового травмування на полігоні військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. Вбачають порушення правил поводження зі зброєю. Всіх потерпілих госпіталізували, четверо, що постраждали найменше, направлені до військового шпиталю та опікового центру. Троє в реанімації лікарні імені Мечникова. Серед них найтяжчі осколкові поранення у 44-річного Юрія. Чоловіку на місці зробили термінову операцію, а лише потім транспортували до Дніпра гелікоптером. З огромнішим пораженням живота, груди, акустичною баротравмою, знаходиться на апараті іскусної вентиляції легких у нас в відділенні реанімації. Угроза жизни сохраняется, хотя всю ночь мы перерывали кровь. И пока витальные функции, то есть жизненные функции, держатся с помощью лекарств. Попередньо встановлено, що стався вибух інженерного боєприпасу. Цей боєприпас використовується для пророблення проходів в міновибухових загородженнях. Що сталося, наразі з'ясовує комісія, яка створена.